Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Вітання з Києва! Ми сьогодні вже переживаємо 10-й день цієї жахливої кровопролитної війни. Цей ранок ми особливо линемо нашими думками до наших міст на півночі, сході і півдні України. Україна бореться! Україна молиться, Україна служить. Цієї ночі особливо наші думки линули до Харкова, де вчора випало майже 20 сантиметрів снігу, але вночі знову були чути звуки ворожої авіації і знову на мирне місто летіли ворожі бомби, які несли смерть і знищення. Наші думки линуть до Сум, тому що там починаються вуличні бої. Ми молимося за ранений Чернігів, за тих десятків постраждалих від бомб, ракет і інших видів обстрілів. А найбільше сьогодні наше серце обливається кров'ю за міста, які є заблоковані ворогом і де справді починається гуманітарна катастрофа. Наші думки линуть до Маріуполя, до Волновахи, до Херсону. Ворог блокує, оточує великі міста, не дає можливості мешканцям покинути те місто, не дає можливості доправити харчі, і зверху на такі міста летять ворожі бомби, які сіють смерть. Господи, порятуй твій народ. Сьогодні ми особливо хочемо ще раз помолитися до Господа за наше українське військо, за наших дівчат і хлопців, які своїми грудьми затуляють Україну, які вмирають за вільне майбутнє своєї батьківщини. Боже, благослови наше військо. Боже, пошли небесне військо твоїх ангелів, твого архістратига Михаїла, для того, щоб захистити і підтримати, благословити наше військо. Я хочу сьогодні особливо звернутися до міжнародної спільноти. Не мовчимо, зробімо все, щоб хоча б гуманітарні конвої могли потрапити до тих міст, які сьогодні є в лабетах нещадного ворога. Коли ворог розбомбив місто, то багатоповерхові будинки перетворюються дуже швидко на холодну пастку. Без тепла, без світла, без води. Ми маємо в який спосіб їм помогти, але нашу поміч туди прямо не пускають. Я хочу підтримати, я хочу сьогодні звернутися до усіх тих, які справді можуть помогти цим людям на міжнародному рівні. Нехай повстануть гуманітарні коридори, нехай будуть відкриті оті зелені дороги життя, щоб мирне населення могло перейти у безпечне місце, а гуманітарні конвої могли привезти тим людям харчі, тепло, людську солідарність. Сьогодні особливо я хочу подякувати нашим волонтерам. В такий страшний час кожен має стати волонтером. Кожен, хто залишається на мирних територіях. Кожен, хто без зброї охороняє свою батьківщину. Кожен сьогодні з нас повинен послужити ближньому своєю християнською діяльною любов'ю. Я дякую різним нашим громадським організаціям, всім тим, які справді, як волонтери, біжать, щоб послужити потребуючим. Кожна наша парафія, зокрема тут, в центрі, сході, півдні України, перетворюється на центр соціального служіння наших волонтерів. Я звертаюся ще раз до світової спільноти. Зробімо все, щоб зупинити цю війну. Боже, рятуй Україну. Боже, посилай людям мудрість і розум, щоб діалог переважив над війною. Боже, благослови усіх нас. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!